Чи правильно сендвіч на теплу підлогу? Дерев'яні лаги 120, довжина 4 метри між лагами. На лагах дошка, парабар'єр, ні, неправильний. Потім ти запитав, ні, неправильний, тому що ви закупорюєте вологу. Василь, ми повинні, якщо ви формуєте систему, ви повинні її формувати так, щоб волога могла вийти. Все. Те, що вона туди потрапить, це не треба вам гадалки навіть ходити. Достатньо на канал Олександра Васильєвича. Вода туди потрапить. Або, наприклад, ви зібрали цю систему, а потім залишили будинок на зиму. Пішло падіння температури, випав конденсат всередині вашої системи, а вийти вода навесні не може, тому що зверху пінопласт. Закупорена волога, а там дошка. І ви починаєте будиночок розігрівати, або він починає розігріватися, тому що літо прийшло. І що буде у вас з деревиною, котра там вже сира? Пліснява піде. Просто-напросто. Тому ні, так не можна. Це неправильний пірожок. Думайте далі, тому що треба зробити так, щоб волога могла виходити. Інший приклад. Ви вже все закінчили будівництво, задоволені, заходите в кімнату з відром води для того, щоб помити вікна, ставите це відро, вилазите на підвіконня, потім спускаєтеся ногою в це відро, відро летить, вода льється, і льється вона туди вниз, тому що там, де є плінтуса, повинен бути технологічний зазор для деревини. Там не може бути наглухо все запечатане. І вода благополучно туди йде, тече. Як ви її звідти дістанете, якщо у вас цей пінопласт, і ви навіть парабар'єр, пінопласт, і ви навіть не зможете дозволити цій воді випаритися? Будете всю підлогу розбирати і починати ремонт заново, чи що? Думайте далі. Ні. Просто на старому каналі я такі пірашки вже давав не один раз. Але звертаю увагу ще раз на принципове питання. Формуємо систему так, щоб волога могла виходити.